На Мукачівщині у водоймі потонув 16-річний хлопець. Він разом із друзями купався в дериваційному каналі. Підліток, не вміючи добре плавати, бродив біля берега і в один момент потрапив у кількаметрове заглиблення. Друзі намагалися врятувати його, але безуспішно. Тоді вони побігли до дорослих, які викликали рятувальників. На місце події прибули водолази аварійно-рятувального загону спецпризначення, і о 21 годині 15 хвилин вони вилучили тіло загиблого хлопця з води. Загалом з початку року зафіксовано станом на 23 червня загибель 18 людей на воді. Це майже у півтора рази більше, ніж за аналогічний період, адже в минулому році у нас цей показник становив 13 осіб.